Через посилення лісових пожеж на грецькому острові Евбея евакуювали жителів трьох сіл. Спалахнуло у вівторок вранці, і через спеку та сильний вітер полум'я швидко шириться. До гасіння залучили понад 200 рятувальників, літаки та гелікоптери. Острів Евбея лежить на північ від Афін, тож дим від вогню накрив і грецьку столицю. Вітчизняне МЗС попередило українців про небезпеку та радить обмежити подорожі в країну, охоплену стихією.